Його життєва філософія була простою – живи вільним і допомагай іншим жити вільно. Він працював собі на втіху на своїй землі, був фермером, обстоював інтереси рідну села на Кіровоградщині і не терпів насилля. Коли темної листопадової ночі побили беззбройних студентів, він склав речі в маленький наплічник і рушив на Євромайдан виборювати справедливість. Віктор Чміленко – наш наступний нескорений із циклу фільмів СТБ до 25-річчя Незалежності України. Простий українець із південних степів, який боровся за волю свого народу і України. 20 лютого 2014-го його життя урвала куля снайпера. Він зовсім беззбройний, виносив поранених, утім встиг врятувати трьох. Пішов по четвертого і не повернувся. Їх назвали «Небесною сотнею», коли герої України привели ховати до рідного села, його вийшли зустрічати понад 10 тисяч земляків. Ми знаємо кожного полеглого, однак досі не можемо назвати імен вбивць. Хотілося знайти людину, яка б чітко розуміла, заради чого вона там опинилася, яка б усім своїм життям демонструвала відданість певним ідеалам. В основі фільму буде не стільки Майдан. В основі фільму є історія о чоловіці. Таким був Віктор Чміленко. Наступить той момент, коли повінь людська змете їх, бо просто не буде другого виходу. Це його життя, це битва. Битва за його ідеали, битва за країну, про яку він мріяв, за найкраще майбутнє для своїх дітей. Виктор совершил в своей жизни не один подвиг. Подвигом было, например, в 92-м году взять землю, абсолютно непригодную для земледелия, и основать свое фермерское хозяйство. Ну, до останнього це ж працював на землі. Йому найбільше подобалося ці справи, що він вільний. Батько дзвонить, студентів побили. І треба щось зробити. Ми його якби весь час пускали. Тобто нам не було такого, що там серлися, там не їй, там підтримували. У цього чоловіка в руках не було ніякого оружия. Не було ні щита, ні палки. На Майдан він приїхав з небольшим рюкзаком, в якому були два балончика з краскою, в якому був рулон ткані для того, щоб можна було рисувати банери, і в якому були казинаки. От це все його оружие. Він вірив в м'яку силу, що людей можна переубедити словами. В 19 числа я з ним це останній раз побалакав, проснувся того, що дзвоне, мати дзвоне, що не може дзвонити до батька. Я ж почав дзвонити, тут телефон позадзвонить. Тут включає телевізор, кажуть, снайпери. Подвигом було, оказавшись на Інститутській під вистрілами, не розвернутися, не уйти, не спрятатися, а розуміє, що там лежить чоловік, якому потрібна допомога, понимая, что в любой момент он может сам погибнуть, пойти за раненым. Он вынес троих людей, пошел за четвертым и... Я звоню, коли бере трубку. Чоловік по голосу чує, що це не батько. Він питає, а це хто до мене? Я ж кажу, син. Каже, сядь. Тут я вже як, трохи зрозумів, що щось вже не. Каже, а батька більше немає. І це він начекав, шукає очі, він каже, на лобі такого виска рана. Я зразу розумів про це батько.
Ну, саме важче було це. Матері сказати. Весь час чекала. Ну, саме такий страх, що сама ж залишилася. Спрашивала у многих из наших героев, когда слышали выстрелы, понимали ли они, что вот если они сейчас пойдут на институтскую, они могут попросту умереть. Фактически все наши герои отвечали, они слышали выстрелы, но громче выстрелов они слышали крики о помощи. Принятие решения происходило за доли секунды на уровне инстинкта, желания пойти и помогать. Отже, 24 серпня о 18:30, одразу після випуску «Вікон», дивіться спецпроект СТБ «Нескорені».